Такий перебіг має неускладнений друк. Хворі зазвичай лікуються вдома під наглядом сімейного лікаря. Але при грипі, який має тяжкий перебіг, необхідна госпіталізація хворого. Які ж наступні показання до госпіталізації? Це блідість або посиніння обличчя, затруднення дихання, висока температура 39-40 градусів, багаторазове вбивання, можливе порушення свідомості, сонливість або збудження. Також падіння артеріального тиску. Грип – небезпечний ускладнення, які виникають при тяжкому перебігу та невчасному розпочатому лікуванні. Найчастішими ускладнення грипу є пневмонія. Ці пневмонії, як правило, змішаної вірусно-бактеріальної етіології. У хворого виникає сильна задишка, болючий кашель з мокротою, з домішками крові, поверхневе дихання, виражені явища інтоксикації. Другу групу ускладнень становлять гайморити, фронтити, отити, кон'юнктивіти. Рідше зустрічається інфекційно-токсичний міокардит, менінгоенцефаліт. Слід відзначити, що грип становить найбільш небезпечну для людей. До групи ризику відносяться діти до 5 років, вагітні жінки, люди віком від 65 років і старше, хворі на хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, хронічні захворювання легень, серцево-судинної системи.